На початку 2018 року громадська організація «ЄДА-центр» отримала офіційний статус, та займатися допомогою переселенцям волонтери почали ще у 2014-му, приймаючи першу хвилю переміщених осіб зі Сходу. За це час ми змогли наладить свою работу. Мы понимали, что нужно переселенцам. Мы аналитикой занимались, мы помогали строить жилье для переселенцев. Тогда было очень тяжело, надо было и в садик ребенку помочь устроить. И работу найти человеку надо было помочь. И очень тяжело решались вопросы у нас и с медицинскими учреждениями, и со школами. Но за это время уже был накоплен какой-то опыт, мы и делились, к нам приезжали разные организации. Это и Крымсос приезжал с 16 организациями, к нам это с разных регионов были представители, и Донбассос приезжал потом уже. В 22-м году никто не думал и не ожидал, что вероломно нападут на нас. За майже десятиліття ЄДА-центр виправдала сподівання. Організації запропонували й надалі допомагати переселенцям. Спочатку повномасштабного вторгнення Росії у Народному домі запрацював міський гуманітарний хаб. Допомогу організації надали городяни. Несли теплі речі, білизну, продукти та необхідне для дітей. Благодаря місцевим жителям організувати роботу. Потім вже відкликнулись і міжнародні фонди. Но весь март місяць ми продержались на місцевих жителях, які нам допомагали, і предприниматели. Минулої весни у Народному домі приймали до 1500 переселених на добу. Людей дуже багато було, їх треба було і розселити, і треба було організувати питання, і гігієна, і все дуже тяжело було. На сьогоднішній день, казалось би, вже не так багато їде к нам людей. В основному на сьогоднішній день їде це вже Херсонська, Донецька область їде, Запорожська дуже багато їде, з нашої Дніпропетровської їдуть к нам. Это Никополь, это Зеленодольск, те, кто сейчас находится под обстрелами, едут. Херсон едет из-за того, что разбомбили, из-за того, что сейчас затопили. В ЄДА-центр кажуть, раніше міжнародні організації активніше допомагали переселенцям. Тепер здебільшого сподіваються на грантові програми. Нині займаються питаннями допомоги людям, які постраждали від ракетного удару 13 червня. Первый, второй и третий подъезд. Вот под этих людей мы написали грант. Надеемся, что мы выиграем его. Вот второй грант мы уже точно знаем, что мы выиграли. Это будет у нас гигиена. Вот хорошие гигиенические наборы. Это будет и стиральный порошок, и мыло. І це не уся підтримка від ЄДА-центр мешканцям будинку, зруйнованого ракетною атакою. Это и выдача продуктов питания. Мы одевали людей с этого дома, потому что люди реально выскакивали, кто в чем мог. Мы организовали там выдачу финансовой поддержки. У нас мы пригласили организацию, которая там же могла сразу оформить. Большое спасибо опять же всем жителям, которые откликнулись. Хочется отметить Саксаганский район, 68-ю гимназию, которая привезли новое одеяло, новые подушки. Мы выдавали именно этому дому. Більшість волонтерів в організації і самі переселенці з півдня та сходу України. Я переселенка з 2014 року. Коли почалась війна, я була вимушена з маленькими дітьми уїхати з Луганської області, оставив все. З собою ми взяли тільки дві сумки і коляску. Тут ми искали заново жилье, работу, были большие трудности и с продуктами, и с жильем, в общем, со всем. Когда началась эта война, также осталась без работы. Я пришла в ЄДА-центр, меня здесь приняли, очень хорошая организация, хорошее руководство, я здесь помогаю людям. Надія Шевченко, Владислав Талалай, «Цей день».